Затримано 18-річного юнака, який серед білого дня обікрав квартиру на Люздорській дорозі. Злочинець діяв разом із спільником. Вони підібрали ключі і проникли до житла, але господарі оселі виявилися вдома. Зловмисники встигли схопити ноутбук, музичні колонки та намагалися швидко втекти з квартири. Спіймати одного із крадіїв вдалося відразу при виході з квартири. Він виявився мешканцем Білгород-Дністровського району. Подільнику крадія вдалося втекти. Поліція продовжує пошуки.